можемо наблюдати більше місяця біля дитячого садочка. Тече смердюча каналізація. Постійно от звідси тече та вода тече. Це от звідси, так? Десь? Так, звідси, от зверху воно і тече, десь я не знаю, звідки воно береться. Воняє каналізацію. Смердить на цілу вулицю. Дивіться, то смерть страшний. То біля місяця, то більше, то менше тече. А який запах воно має? Більше місяця тече. Ну, більше, місяць, більше чуть. Та постійно, бачите, так що і ніхто нічого не робить. Давно вже тече ця та вода. Більше місяця, більше. Вона тут регулярно тече, тільки дощі падають, воно тече і тече. Ну, але це ж тече, що це тече? Це каналізація? Це каналізація тече, воняє. Чути каналізацію. Воняє конкретно, так? Да, воняє каналізацію, звітом, де води йдуть. Звичайно, що неприємно. То і мешканцям неприємно, і дітям, звичайно, то всякі бактерії, зарази. Ну, а як вважаєте роботу водоканалу? Ну, так як бачите, у нас водоканал ні в Бориславі, ні в Дробичі не працює. В Трускавці так само це. Сьогодні воду виключали, наскільки знаю, в місті. Ну, відпочиваючи приїжджають дуже незадоволені нашою цією роботою і водоканалу, і взагалі. Та то взагалі ганьба. Я вже звертався і водоканал, то вже тиждень тече по сходах, а то течуть наші гроші. А що можете сказати про роботу водоканалу? Взагалі, таке як водоканал в Трускавці не потрібно. Тут потрібна просто дільниця для обслуговування мереж, а не великий штат в кількості людей, які практично свою роботу не роблять. І тільки займаються тим, що з трубів роблять їжаки, забивають їх коликами. Про що я вже меру міста звертав увагу і говорив. Мухи вже тут літають, видно. Ну, смрад такий стоїть, що ужас. Кажуть люди, що вже цілий місяць тут лється ця ріка і воно смердить. Я тут теж живу, в цьому районі, і вожу дітей в цей садочок. І звертаюся до водоканалу. У вас совість є взагалі? Коли ви це зробите?